Патріотично-пісенний рекорд. Учасники маршу, присвяченого 76-й річниці створення УПА, встановили рекорд України із наймасовішого виконання гімну українських націоналістів «Зродились ми великої години». З серпня цього року ця композиція стала й офіційним маршем української армії. Рекорд встановили на Європейській площі у Києві. За даними представника Книги рекордів України, всього у виконанні гімну взяли участь 8368 осіб. Всі вони співали зі співачкою Зоряною Коновалець, яка виконала гімн акапельно.